Bonjour. Bonjour. Ça va? Très bien, merci. Oui. У нас зустріч, дискусія про війну за Україну. Ірина, до тебе перше запитання. Як там у Європі, як там у Франції? Ми перемагаємо чи ні? Як ця війна в Україні виглядає? І як ця війна за Україну в Європі проходить? Зокрема, у такій, ну я не кажу про російській Франції, але, можливо, ще не про українській. Так, дякую, що, ну, власне, знаєш, від тебе і такого і не сподівався би. Ну що, як там у Франції? Знаєш, це найкраще питання, яке, напевно, вас теж питають якісь родичі. Ну що, як там у Ужгороду? Типу. І в мене просто зразу якихось 100-500 різних жартів виникає, бо я повернулася з конференції французької, яка називалася «Філософія». Ну, тобто, це така, це тиждень називається «Поп-філософія», і вони ставлять там ще якусь іншу підтему. Наприклад, цього разу це була «Філософія і гумор». І весь мій виступ на цій конференції заключався в тому, щоб показати і пояснити їм українські меми, так, українські всі ці жарти, які український народ продукує з самого початку війни. Це була найкраща конференція в моєму житті. Ну, по-перше, ти взяла меми, що це щось дуже класне, по-друге, показали, більше й заплатили за це. Ну, типу, як. І, але тут меми, це майже як наша подія. Так, це майже, ну, як наша подія, але я мемів не взяла з собою, ну, то подивитися в мене в сторі. Але фішка в тому, що меми мемами, але там дуже багато було такого, українські ж меми дуже розумні, так? Тобто кожен він підв'язується під якусь певну подію, яка сталася. Скільки з цього затопленого крейсера Москва реготали, так? Про цей міст я показала так само, хтось там писав, ну, коли вони, росіяни, розбили, ну, намагалися міст Кличка розбити, так? І ми ржали, що, ну, там дійсно стратегічний міст, а в нас це декоративний, і там, наприклад, мем хтось з Чернівців запостив такий маленький місточок. О, Боже мій, тепер я переживаю, в Чернівцях теж є стратегічний міст. Ну, якісь такі речі, і вони дуже сміялись, тобто їм навіть не треба було нічого пояснювати. З одного, що вони не поняли трохи, там такий мем є, де один дядько прицілюється, типу, через дупу іншого, і це, типу, Росія прицілюється через Білорусь, ну, типу, на нас. От нам з вами з цього смішно, а вони такі, що там білоруси? Ну, тобто, дуже довго контекст. Це також була перевірка контекстів. І я навмисно робила так, щоб оці такі меми, які не смішні, але такі, ну, вони саркастичні. Наприклад, коли Макрон кричав, не кричав, тобто він сказав, не треба, пам'ятаєте, оця фраза, не треба принижувати Путіна, що дуже так нас всіх воно тригернуло. І там теж така картинка, це так тупо зараз картинки описувати, але ви, напевно, їх знаєте, де Макрон каже з трибуни, не треба принижувати Путіна, в цей час російський солдат тікає там разом із унітазами, з пральними машинками і з іграшкою скривавленою, яку він видер у дитини української. І от такі меми я лишаю подовше, щоб вони подумали, щоб їм закарбувався оцей от образ цього росіянина, якого вони вважали носієм великої культури Толстоєвського всі ці роки. Тобто, бачиш, немає сенсу істерично кричати там. Є сенс показати це отак, знаєш, часто, інколи з іронією, дуже часто через людські історії. От, і вони сміялись, ці французи, і вони кивали головами, і в кінці один зі спікерів сказав, так, ми сміємося з цих жартів, тому що у нас із вами один і той самий ворог. І я така, все, єс. Тобто після цього можна встати і піти додому, тому що висновок вже був зроблений правильний. Так? І я вже 7 місяців не злізаю фактично з екранів французького телебачення. Я ніколи не думала, оце, як я вам кажу, підписуйте побажання обережно, бо вони збуваються. Я теж завжди хотіла, типу, бути на французькому телебаченні і говорити про Україну. Ну, я просто не уточнила контекст, що я б хотіла говорити про щось хороше, що в нас є і відбувається, а не весь час, ну, якось їх приводити до тями, коли їх кудись там заносить, там, цих всіх експертів. Але моя зброя – це правда, моя зброя – це свідчення моїх друзів, які є в Україні, там, журналістів, парамедиків, військових, тобто така от річна правда, плюс якась хороша аналітика, наприклад, яка недоступна їм. Плюс ми в новинах шаримо швидше, ніж вони доходять часто до міжнародної преси. Але до їхньої честі, що варто сказати, навіть оці всі величезні довгі роки русофілії, які були у Франції, це було проплачено Росією, це було, ну, власне, там кілька століть, це триває всі ці сезони Дягілєва з балетом, Большим театром, от всі оці такі, що треба кожній, типу, дівці, щоб вдатися розумною, постояти з Томіком Толстоєвського, типу, з загадочним видом. Ну, ви це бачите, наскільки навіть в масовій культурі це присутнє, коли там фільми є.
фільмах, що ой, ти що читаєш Достоєвського, типу, ці серії. Це дуже якось на рівні. І я тут думаю, що такі стереотипи забиті саме поп-культурою, їх і треба вибивати поп-культурою. Оці от наші меми, ще якісь речі, це дуже їх вражає, що українці настільки сильні, що сміються під бомбами. Так, от якраз тема цього конфвиступу була сміх під бомбами, гумор проти жахіть війни. Так, тобто це народ, який, ну це власне наша суперсила, до всього ставитися з такою, ну з життєвим, з таким вітальним поривом. Це також дуже важливо. Якщо спитати за кордоном, з чим асоціюється Україна зараз, вони не будуть казати лірична душа, якісь там типу пісні, хоча це в нас також є. Вони будуть казати сміливість. Так? І от треба максимально підтримувати цей образ сміливості, наскільки люди самовіддані, наскільки люди круті. Я це весь час кажу, наприклад, ну, кожен, знову ж таки, меседж має мати якусь мету в кінці. Так? Тобто, пам'ятаєте, як цей анекдот про блохи, як один студент вивчив оцей один білет, і типу, це кіт, там у нього є шерсть, в шерсті є блохи. Блохи – це там якісь членистоногі, чи хто вони там. Тра-та-та-та. Це риба. Як в риби нема шерсті, в неї луска. Але якби була шерсть, в неї були б блохи. Блохи – це так і я. Що би я не говорила в кінці, я кажу, ми вам такі дуже вдячні за всю вашу допомогу. Типу, без вас взагалі ми ніяк. Це така чудова солідарність, ми точно переможемо. І, до речі, дайте нам ще більше зброї. Так, от я в кінці оце блохи, це от моє постійно щось треба в кожному цьому меседжі, в кожному повідомленні, яке ми несемо, треба розуміти, що ти можеш ще більше допомогти країні. Так як ти можеш більше розказати правди, як ти можеш показати, хто такі українці. Коли я кажу, чуваки, ви думаєте, що ми отако вас просто просимо, бо нам нема що робити, бо нам це тако подобається? Типу, кажу, ні, ви не повірите, скільки всього закривають українці самі. Кажу там, по-перше, від шкарпеток, яких ми купляємо так, на фронт солдатам, до дронів, до супутників, так? Тобто там я вже мовчу про дрони і все інше. Кажу, скільки солдати взагалі купують за свою зарплату, так, те, що вони отримують. Якщо ми вже щось у вас просимо, це значить, що просто ну нема у нас там своєї пушки Цезарь, так умовно, там чи свого Хаймарса. Тому, але ми вам такі вдячні, такі вдячні, такі у вас класні пушки. Ви такі щедрі, дорогі французи. Та ви що? Ми знаємо, що у вас всього їх було 59, і ви нам їх 19 віддали. Це така щедрість. Коротше, ну і це дуже важливо. Тобто, всі люблять, коли їм грамотно дякують. Та ніхто не хоче допомагати людині, яка там, наприклад, ниє і каже, що все погано, і ви там і вам на нас наплювати. Ні, треба кожну маленьку дію прихистили там, наприклад, переміщену особу. Супер, ви дуже класні. Зібрали там коробку якихось пральних порошків, відправили так на території, які постраждали, супер класно. Тобто їм не треба втомлюватися, вдякувати. І французи себе проявили дуже добре, тому що вони зазвичай такі індивідуалісти, яким пофіг на все інше. Є от Франція, і все таке, оце от все. Та? І от раптом вони з цією війною зрозуміли таке враження. По-перше, що ми такі самі, як вони, і на цій спільності теж треба весь час наголошувати через це. Там треба дивитися за всім. Від того, як ти говориш, якими цінностями оперуєш, до того, як ти вдягнений прийшов. Так? І прибідуватимеш на увазі, ми так само, що є тільки ми, а всі інші так. Чи в чому спільність? До речі, ні, так само критикують уряд. Та, оце я знаю, коли там якісь оці, типу, хто поганий, я така приходжу, французи, я скажу, кажу, тут ще непонятно, хто у нас чемпіон. Але в нас, ну, власне, у нас демократія. Оце також спільність, так, демократія. Якщо нам не подобається президент, ми собі там його міняємо на іншого, так, типу, а не як в Росії, що 20 років хтось один і той самий. А я також про спільність говорю, про любов до доброї їжі, так, наприклад, от французів це прям такий культ. Але я коли приїжджаю з України, я весь час набираю кілька кілограм, бо я тут їм як не в себе, бо їжа дуже смачна, і вона виходить, що ціна, якість, типу, тут вигідніше виходить поїсти. Кажу французам чесно, що вам треба поїхати в Україну по добру каву, бо що ж ви французи, така велика нація з такою поганою кавою, коротше. І вони це також розуміють, і такі, ну, типу, навіть, ну, не знаю, може десь ображаються, може ні. Я переб'ю тебе. У нас таке прохання, думаю, від всього залу, що після візиту другого в Ужгород, ти будеш казати, вам не треба не просто поїхати в Україну за кавою, а в Ужгород за кавою. Та, в Ужгород і за обов'язково, кавою. Щоб там потім не було у Львів за кавою. Та. Це так. Треба. Бачиш, а ти казав, що ти будеш тут цей, самий серйозний. Ні? Бачиш, в тебе є такі внутрішкові жарти. Розігріваємося. Так, розігріваємося. Я вже чекаю цього Богрича з олениною, чи що тут мало бути та, сьогодні. Ну, і взагалі, моя найкраща подруга, в неї Роман із хлопцем з Ужгорода, вони ще не бачилися, бо він військовий. І от вона мені каже, так, ти там поїхала в Ужгород, давай мені все фоткай, чи зможу я тут жити. Ви не повірите, які я ракурси нахожу, ви самі здивуєтеся, подивіться в сторіс на ваше місто, воно прекрасне, квітуче, просто дуже хочу і заміж видати, знаєте.
давайте. Ну, ми не проти, типу, на весілля сходити. Так сталося, на жаль чи на щастя, що коли почалося це вторгнення, я також був за кордоном, це була Угорщина по роботі, і солідарність також була дуже висока, і я жив біля вокзалу, але в той же час в Угорщині я чув дуже такі, ну, на мою думку, тоді були образливі запитання, вони навіть були зухвалі запитання, але я в той же час бачив, що це були щирі запитання, і одне з таких запитань було, ну, до мене, як до представника української нації, типу, а чого ви опираєтесь? Чого ви не здастеся? І якби ми ж здалися, і вижили, і все було нормально. От скажи, чи не чуєш ти такі запитання від французів на телебаченні чи в кулуарах? А можливо, вони такі. Тобто, які, от, може, такі запитання від французів, чого вони не розуміють, що їх спантеличує от в цьому всьому? Ну, особливо після того, як Київ не взяли за 3 дні. То саме, але розумними словами вас запитують високочолі там політики, експерти, коли кажуть, треба проводити перемовини. Це то саме, так? Тобто, коли ти їм кажеш, хлопці і дівчата, типу, українці не вірять в перемовини, українці вірять у військову перемогу. Є величезна різниця. Тому що, ось, будь ласка, вам очевидні докази. Подивіться, що відбувається на територіях, які тимчасово окуповані. Кожен раз, коли ми виганяємо звідти ворогів, ми бачимо, що там були катівні, ми бачимо масові поховання, ми бачимо, що відбувається, скільки воєнних злочинів скоєно. Ви дійсно думаєте, що ми готові пожертвувати хоча б частинкою нашої землі для того, щоб там було? І взагалі, якщо подивитися там ці пересувні крематорії, так, які були в Маріуполі, коли вони заїхали спочатку, в них було дуже багато мішків для тіл. Тобто, виявляєте, який відсоток українців нас із вами, умовно, там за фотографію у вишиванці, просто цього було б достатньо, напевно, щоб просто ліквідувати. Якщо подивитися оце цей путінський план, написаний його одним там з найголовніших цих пропагандистів. Сергій, це Тимофій. Та. Що, там повністю розписаний по пункту геноцид, який вони планували влаштувати щодо українців. Українці самі від себе не сподівалися, підозрюю, що ми можемо так от просто цей бліцкрік їхній зупинити, так, не дати йому статися. І це треба тільки продовжувати. Нам дуже допомогло, що під'єднався світ. Це дуже допомогло. Світ, це дуже смішно вийшло, що ми консолідували ЄС, який вже просто там на ладан дихав, і НАТО, яке взагалі думало, що воно якась декоративна рослина просто вже, так? Тому ми зараз дійсно в центрі якихось величезних світопереломних подій, і дуже сподіваюся, що цей світ не переламається, що те, що утворилося там включно з декларацією так прав людини після Другої світової війни, щоб не допустити другого Шоа, щоб не допустити другого Голокосту. Це зараз оцей весь світ, він під питанням. Вся ця ціннісна система, яку ми будували так довго, так? І це, не знаю, чи це можна пояснити людині на вокзалі, напевно, можна якимось простими словами, наприклад, просто розказавши про катівні, розказавши про те, що робить російський Ваня, який потрапляє на українську територію, де він безкарно проти беззбройних людей може робити, що він хоче. Ще така трошки ретроспектива, що від себе, і це буде запитання. Так сталося, що знову ж таки після вторгнення ми з родиною, ну, з сім'єю, з дружиною, з малим, також опинилися у Франції. Деякий час там ми мешкали в професора Сорбони. І ось був такий епізод, моя дружина пішла, ну, якби з Марі Мелоді, це сім'я, в якій ми жили, на ринок за покупками. І це було буквально, здається, квітень, травень, десь так. Тобто. І там такий був епізод, що продавець муки, вони купували муку, запитав в Марі, в цієї пані, чи це якби дівчина з України. Вони французькою розмовляли, якби ми не дуже французькою, ну, дружина вже краще, малий найкраще з наших всіх говорить. Ось. І він таку фразу сказав, що скажи їй, тобто він говорив до Марі, що через вас, українців, в мене дорожчає ціна на муку і падають продажі. Тобто це викривлення реальності. Тобто це тоді була блокада, оцього всього. Як нам от з цією, з одного боку, небажанням визнати і назвати речі своїми іменами,
Ну, що логічно, це самозахист. В той же час з російськими цими наративами, да, що вони хочуть миру, що ми їх спровокували, що ми там зараз питання грязної бомби, чи що там вже ми маємо зривати. Тобто, як з цими наративами ну, працювати на телебаченні з письменниками і в тому числі от на ринку? Так, тут якраз треба не втомлюватися навіть якомусь умовному водію таксі чи продавцю борошна про це пояснювати. Я сама бачу, що там круасани коло мене були по євро, а зараз по євро 20. Це дійсно суттєве подорожчання, на що я їм кажу, дивіться, бачите, виявляється, ви їли круасани з нашої муки. Отак от. А через те, що росіяни взірвали порт, наприклад, так, через те, що росіяни спалили збіжжя, ось, можна навіть мати якісь фоточки, подивіться, ось палає наша пшениця, її підпалили явно не ми. І сказати там тому ж, дивися, наші комбайнери, так, наші там люди, фермери, вони виходять в ці поля збирати урожай, не дивлячись на те, що там бомби, і ризикуючи своїм життям, в тому числі, щоб відправити і не було голоду в світі, щоб ми могли відіслати це зерно. Тому не смій мені казати, що це через Україну. Не ми вирішили раптом не продавати вам зерно, так? Просто ми робимо все для того, щоб якраз ви з голоду тут не померли. Ні ти, який біднесенький, втрачаєш продажі, ні люди в Африці, яку взагалі-то ми, виявляється, годували. Ніхто ж не підозрював, що це українська була пшениця, так, з якої міг харчуватися цілий світ. Тобто це ще одне із відкриттів, а от виявляється, нас годувала Україна. Скажи, часто бувають такі махачі в тебе? На щастя, не часто. Я, напевно, просто... Ну, люди, які на телебаченні, це плюс-мінус... Ну, це ж не плюс-мінус, це дуже освічені люди, та? Тому в них там такого викривлення немає. Але інколи бувають якісь такі моменти, що там... Ага, оце, я пам'ятаю, я там цілу колонку написала з цього приводу. Це ж таке, називається, заткнись і не відкривай свій рот. Бо вони ж, типу, чують, а у вас такий акцент. І ти кажеш, так, я з України. І понеслося, бляха-муха, коротше. І тобі доводиться проводити нову лекцію. І от там було, а це ж Азов, там, типу, ага, це оті ваші нацисти. І ти такий, і понеслося. Да? Там якийсь там ще, ну, розп'ятий мальчик постійно. Тому що, дивіться, у Франції є такі основні якісь канали, так, преси, яких там плюс, і туди просочується пропаганда. Я зараз вам розкажу дурацьку історію. А є ще такі, типу, альтернативні, де кожен, хто думає, я самий модний, типу, я не буду там якусь попсню слухати. Вони включають і читають оце, вибачте, гівно, яке їм в голову запихає Росія. А це от реально, це проплачується росіянами. Росія збільшила бюджети пропаганди в десятки разів під час війни, так? От щоб власне там промивати мозок людям за кордоном. Це дуже сильно працює в Німеччині. Це навіть видно, як у них одночасно з'являються певні такі типу спікери з дуже от такою з методичкою прописаною про той же Азов. На ефірі я була, боже, це мені зіпсувало мою єдину тиждень відпустки цього літа. Приходить чувак, щоб ви розуміли, такий прям котічок, сідає, з палочкою прийшов, типу такий от він весь інвалід, молоденький, там щось на вигляд йому до 30 років, білявий, з голубими очками, каже, та я ж колишній морський котик, мене ото поранили, але, коротше, щось там наука мене оживила, я був паралізований, ну тепер знов ходжу, і всі ж там, ой, ну ясно, тобто супер сторітелінг, так, побудований. І потім починає, я дуже довго не хотів їхати в Україну, але друзі мене ж то, типу, упросили, і я поїхав з гуманітарною місією, коротше. І от я попав під крило Азова, який прям мене возив, і на моїх очах розстрілювали російських полонених, прострілювали їм колінні чашечки, контролювали, типу, приїзд зброї, типу, в Україну. Коротше, описує прям це все. Я сижу, в мене там падає щелепа, і всі ж таки кивають, ой-ой-ой, в мене тут є відео, подивіться, на відео дійсно там якась людина в формі там розстрілює когось, так? Хто ця людина в формі, коли це було. Це немає. Я кажу, ви знаєте, в нас правова держава, тримаю долю в країні, ну, в кишені, кажу, в нас правова держава, але в нас були ці прецеденти, власне, торнадо, так? Тобто, дійсно, там були зафіксовані воєнні злочини, люди ці сіли до в'язниці, кажу, в нас із цим розбирається юстиція, ви подавали там в прокуратуру. Ой, я зараз в процесі всім займаюсь. І чувак пройшовся по радіо, по телеках, по журналах, всі опублікували ці його, блін, відео. Я в той же день зв'язуюся з нашими, ну, з прикордонниками, та, з СБУ, і вони кажуть, а ви знаєте, такого чувака взагалі не було в Україні. Може, в нього якесь псевдо? Типу, та ні, начебто цей. Він ніколи не проїжджав навіть через наш офіційний кордон. Це чмо. Заїжджало, як виявляється, взагалі сторони ДНР. Та? Але це все виявилось потім. Я відразу пишу на цей канал, кажу, перевірте, будь ласка, автентичність ваших відео. Ця людина не була в Україні взагалі. Ми все знаємо, ми все перевірили, типу, ми врахуємо це, отаке, таке, це один із мейджор-каналів.
Я тиждень цим мучусь, я пішла в гори, я не могла медитувати, мене просто це так, вибачте, курвало, тому що ти знаєш правду, а вони думають, що вони знають краще, ніж ти. Я повертаюся в Париж, і мені кажуть, о, ви знаєте, ви були праві, і взагалі він ніколи в армії не служив, типу цей чувак. Я кажу, класно ви перевіряєте інфу. Його колись, він ніколи навіть не був цим морським котиком, його поранили колись на тренуванні. Тобто, і от такі, одночасно з ним по Європі, по світу пройшлись от такі самі спікери, які там, я навіть не знаю, скільки це коштує. Один коментар, до речі, це вже знову ж таки інформація від нашої служби безпеки. Якщо це, наприклад, ти європарламентар і ти даєш такий трошечки непонятний коментар, як 1000 євро. Тобто, це така такса, так? Просто за те, що ти щось ляпнув в пресі. Скільки таким людям платять, я навіть не знаю, але їх дуже багато, оцих підсадних качок. І це видно, як ідеться хвиля, бо так само в той момент в Британії хтось дуже з подібним наративом виступав, а в Італії, тобто, щоб це сказати, азов нацисти. Відповідно, кожному таксисту чи продавцю борошна ти повинен пояснювати про те, що азов не нацисти, дуже класно працював аргумент, дивіться, в них в Азові воює взагалі марокканський єврей, ну, типу, які вони нацисти, назвіть їх після цього нацистом. От, ну і проводити певний лікбез, але хтось буде, звичайно, дуже це спокійно треба робити, тому що якщо ви емоційні, ви кричите, вас зразу записують теж в нацистку і ще й істеричну нацистку. Тому треба бути максимально стриманим, доброзичливим і говорити, як з дурненькою дитиною такою. Типу, да? Ну, зараз я тобі поясню, дуже спокійно це робити. Ти вже сказала, що Україна в центрі уваги, це справді так, а ще в Європі в центрі уваги українські біженці. Мимоволі, звичайно. І от як ти бачиш взагалі, як там українці себе поводять, як до них ставляться, і як, ну, є такі, ну, я не знаю, можливо, навіть стереотипи, чи, ну, от як змінюється це уявлення про українців, і сьогодні українці за кордоном, ці біженці, так, це, умовно кажучи, ну, наше сильне чи слабке місце? Ось як так, там? Це слабке місце завжди, звичайно. Ніхто не готовий там в свою країну мільйони іноземців приймати, за яких будуть сплачувати платники податків. Так? Тобто це велике, ну, навантаження, плюс уявляєте собі, не знаю, хтось же з вас, напевно, також в себе вдома приймав, так, людей, переселенців з інших регіонів. Це дуже важко як для того, хто приїхав, хто не в себе вдома, так само важко для людини, в якої хтось живе. Мені дуже пощастило. У нас з березня жила жінка з дитиною. Оце буквально 2 тижні тому вони виїхали. Вони суперкласні, так, в нас дуже були нормальні душевні розмови. Але, наприклад, хата ж також не безрозмірна, і тому, наприклад, мої діти, вони були у батька майже весь час. Тобто, я, ну, це є певні якісь зміни, які не обов'язково там ти собі планував, так? І от ми всі якось втомлюємося, так? Бо, вибачте, ви там в своїй хаті хочете в трусах походити, так? Відповідно. І на такому елементарному рівні. Але це ще навіть українці і українці. А як важко людям, які не розмовляють однією мовою, через Google Translate. Тобто, і ще також дуже є різна поведінка. Наприклад, ця дівчина, яка в нас жила, так? Вона відразу дуже включилась самостійно, пішла сама, повзнавала, деяка бюрократія, що треба вирішити, записалася на курси іноземної мови. В неї там 2 вищі освіти, вона знайшла такі курси, де платять їй, там, щоб вона вчила цю мову. Крім того, от вона супер там інженер-електрик високого рівня, але вона не розмовляла ні французькою, ні англійською. Зараз в неї вже хороша французька якась. І вона, оце от просто такі сила українців. Вночі вона робила ці проекти електричні свої, вибачте, я філолог, я не знаю, як воно правильно називається. Вона робила для якогось величезного готелю, який там міжнародний проект, ну, для України, де їй не платили, бо компанія зараз закрилась. А в день вона ходила прибирати в готель у Франції, так, щоб в неї були свої гроші. І сама сміялася з цієї парадоксальної ситуації. Але це дуже сильні люди, які от переможуть. Це такі люди, які будували, наприклад, Сполучені Штати, так, які тікали від війни, яким не було що втрачати, але які мали дуже багато такої, ну, власне, наміру, так, збудувати своє життя. Ну, є інші, які просто там сидять і не вчать мову, наприклад, і думають, ну, може, там я завтра повернуся, а може не повернешся, так? Тому треба завжди робити все на місці так, ніби це буде тривати. Ти ще не знаєш, скільки це буде тривати, тобто максимально жити своє життя, ну, якось пристосовуватися. І я не знаю, нічого поганого не чула, до речі, про українців, але знаю, що люди втомлюються. Це те, що там в самому середовищі переміщених осіб кажуть, що, ну, так, там сказали з'їжджати, там. І навіть, ну, дуже складно зняти помешкання, наприклад, в Парижі. Так? Тому, якщо постане таке питання, чи вас хтось буде питати, радьте їхати в провінції. Так? От, тому що всі наші ламанулись на Лазурний берег зразу ж. Типу, бо там... В Ніцу. В Ніцу, в Кани, в Ніцу. Всі поїхали там, де ж типу тепло і багато
російськомовних, так і в Париж. Але в інших регіонах значно простіше. Там і школи будуть краще, легше пристосуватися, і люди простіші, і добріші. Так, от. Ну і зараз знову ж таки з тим, що відбувається з бомбардуваннями ТЕЦ, так, тобто це ж також Путін хоче спровокувати чергову міграційну кризу, так, коли я вже там заспокоюю кожен раз іноземців, кажу, дивіться, в українців таке класне вдома життя, все, що ми хочемо, вернутися додому. Вже 5 мільйонів там повернулося, так, з початку війни додому. Як тільки стає спокійніше, люди повертаються. Тому що, ну, ми ж там не вилізли з якихось нетрищ, так, всіх була якась своя квартира, нормальна робота, нормальна школа. І це, оце, знаєш, також про спільність. От знову ж таки, що, ну, тут виходить, що якщо зима буде холодна, то це буде також тимчасово, але переїзд людей на холодну пору року до Європи. Біженці за кордоном після 24 лютого – це в більшості свої жінки. Так? І от я пам'ятаю, як, ну, так, в медіа європейських, особливо після безвізу, почали з'являтися, коли оцей потік туристичний, мабуть, так, його там, чи хто на роботу, або хто суміщав, по безвізу їхав на роботу, це також було і є. З'являлися ці такі стереотипи про українських жінок. Так? І там були і в серіалах, ми там їх оскаржували, нам вони не подобалися. Як зараз оцей образ української жінки за кордоном, української жінки-біженця? Ось. Я не знаю, до речі. Я знаю, що в Тіндері французькі чоловіки пишуть «Не зустрічаюсь з росіянками». «Українки, велком». Там таке. Тобто... ті жінки, яких я бачу, це якісь такі рухливі, інтелектуальні. Тобто, я не знаю, вони взагалі не попадають під цей стереотип якоїсь такої жінки, ну, умовно, там, знаєш, як, ну, кого там у нас, я не хочу зараз нікого ображати, там, за якісь зовнішні показники, ну, такої, не знаю, кіси солодкої. Вони кудись не туди поїхали, напевно. Ну, може, всі на Лазурному берегу, я не знаю, просто в Парижі таких багато не бачила, але бачила дуже багато класних, от таких, як ви, людей нормальних, які прийшли, які там читають книжки, яким цікаво спілкуватися, так, і вони там самі один між одним перезнайомилися, там себе знаходять, там, о, привіт, я фотограф, там, а я робила івенти, а я, наприклад, в рекламі працювала. Це дуже класно, бо я вірю, що це якась така синергія, вона до чогось приведе, так, і це в Лондоні так само бачила наших дівчат. Ну, принаймні, знову ж таки, це моя бульбашка, це мої читачки, вони так виглядають, це не будуть якісь, знаєш, там, головне, там, ну, не знаю, що там, коротше, якось сісти на диван і томно зітхати. Ну, тут це ні, це в мене така аудиторія, що не дуже дієві. І я якось не чула особливо такого, і до того, може, знову ж таки, це моя бульбашка стереотипів про українок. Але зараз, ну, важко сказати, що щось там, ну, змінилося, тільки те, що люди дуже хоробрі, знаєш, що це якось загалом я чую. Так, можу сказати, ти також хоробра, бо після 24 лютого ти не перший раз приїздиш в Україну. Четвертий зараз уже. Ось. Та ладно, ви ж тут всі живете, це нормально, ну, ти ж вдома. Ну. От, ну, твої враження про оцю Україну. Зрозуміло, що ми всі в дуже, мабуть, такому, ну, поганому точно, але в особливому такому емоційному стані. Всі, як ми кажемо, заряжені, так, десь втомлені і заряжені. Фейсбук – це там... від якихось світлин, відпочинку до, ну, прощань з героями. І це от воно так. От яка Україна тобі тепер, після 24 лютого? Вчора ми заїхали, і було дуже темно. І в мене прям такий, навіть перша асоціація серце пітьми, знаєш, от із світової літератури. І це нормально, що ми втомлюємося, це нормально, що ми там якось можемо плакати. Головне, коли ти втомилась, оце падай, плач, піднімайся, йди. Оце от основне собі запам'ятати. Ми всі люди, так? У нас є право на емоції, у нас є право на втому, на виснаження і на те, щоб головне не опустити руки, так? Тому що коли війна затягується, виграє той, хто в цій от стадії такого і такої, і такий муторній, не гострий, не опустить руки. Тоді люди і виграють, так? Українці дуже добре мобілізовуються. Я вже зараз в четверте, за фактично з початку літа, тут зараз вже осінь, так, оце за літо-осінь, я була вже 4 рази. І теж так цікаво, о Боже, ти така хоробра, ти туди поїхала. Я в цей час сижу на балконі, тривога, попиваю вино. Типу, тут так страшно, тут так страшно. Тобто оце така, ну, не знаю, реакція колективного українця, вона передається. Спочатку мені якось було не по собі від тривоги, потім я така, кажу, а де укриття? Та хвилин 20 іти. Я така, та так вже не дійдемо, якщо що. Коротше, пішли додому з того всього. Ну, це ясно, що це такий був спокійний період. Зараз, звичайно, коли там прильоти були в центрі
Києва, то всі вже сиділи, хто чи в метро, чи в бомбосховищах, там, чи в ванні в себе, так? Тобто, але знову ж таки, подружка оця сама, яка може до вас в Ужгород переїде, дай Бог, колись, каже: «Іду робити манікюр, бо через ці довбані прильоти вже 2 тижні без манікюра». Коротше, та? І це от в цьому українська сила. Тому що якщо під час Другої світової в Британії там червона помада була символом резистенції, так, британських жінок, то в українок це манікюр, бо що ж це таке, я тут без манікюра ходжу. Так? Ну, це, що в принципі справедливо, тому що 24 лютого Росія вдарила по наших звичках, так, по тому, що ми любили робити. Знаєте? Але це реально парадокс український. Люди виходять там з укриттів і замовляють собі лавандовий раф, так? Оце от щось таке абсолютно наше. Оце ні в кого, це неймовірно, тому що я собі не можу уявити ще якусь іншу націю, яка би отак от, типу, зранку там прилетіло по Києві, а ввечері вони пишуть: ну що, це вже тяне на щекавицю? Типу, чи ні, це ще не тяне, так? Які сміються самі, причому це люди, які з епіцентра цих подій, це не то, що хтось ззовні сидить там і псо клепає собі якісь мемасики. Ні, це люди, які там от безпосередньо є учасники цих подій. І от на це я також пояснювала французам. До речі, було дуже смішно, мій перший приїзд в Україну, я ж там зразу кидаюсь на цю нормальну каву, там на якусь там наші оці авокадо-тост, яких фіг не йдеш нормальної Франції, до речі, тут, а тут не йдеш, в Ужгороді я вже їла авокадо-тост. На ще якісь там штуки, і знімаю ці чорні ягоди з сметанкою. Ну, це ж типу літо, святе діло, це типу там в Карпатах, вибачте, було у Львові зараз, але... Ну, ягоди хай будуть. І я знімаю, і мені приходить типу коментарі від якогось француза, типу в сторіс: «А, типа, нічого собі, нормальна у вас така війна». Я така припухла, коротше. Ну, та вибач, що у нас тут ягоди ростуть в війну. Типа, вони не питалися, якби Путіна дозволу, коротше. І пишу: «Чувак, ну да, ми типа тут їмо взагалі, якось ще живемо». Але мене це розізлило, тому що люди чекають, що ти там будеш в соплях, от всьому такому. До речі, от на зірвала прям дикі рейтинги одного разу, коли на телебачення не вдягла окуляри. Я зазвичай в окулярах, ну там починати треба і від світла жорсткого вони. І в мене від цього світла починають сльозитись очі. І ця тьотка, яка ведуча, думає, що я плачу. Нарешті, типу, ми оцю типу веселу, коротше, скотину, яка весь час весела і зла, типу, я довели до сліз, типу. І вона мене починає питати: «Я оце ж типу витираю, розказую щось таке емоційно». Я подумала, що це хороший лайфхак, треба час від часу забувати окуляри на ефір. І от, коротше, цьому чуваку я щось там так, ну, щось подумала, потім думаю: стоп, у нас така історія взагалі. Нам, по-перше, дуже не повезло з сусідами, так? Тобто ми на якомусь такому перехресті, типу, постійному, що нас там намагаються дьорнути як не той, то інший, розумієте? Нам треба якось. І через це українці, через це століття цього життя виробили надзвичайну резистентність, от надзвичайний супротив до цього всього. Через це в нас там, наприклад, національний одяг з яскравою вишивкою, через це оці всі божевільні стрічки у наших віночках, через це там наївне мистецтво, через це мальви біля хат побілених, так? Через це діти, які вийшли з укриття, їм мама помиє голову, так? Там і посадить вчити уроки, а не просто там. А в Росії все виглядає так, ніби в них вчора був прильот, хоча в них там не було прильота. Так? Оці будуть ізби, які покосилися, болото по коліна, так? Оце що в них культурний шок, бо в нас десь в селі асфальт. Ні, це не може бути село, це обласний центр, ви брешете. Чого? Бо у вас тут електричество є, так? І, власне, от я оце пояснила французові, сподіваюся, що це, власне, є воля до життя, оце там собі поставити букет квітів, так, на стіл. Чи маєш можливість зробити дома вечерю, запросити друзів, зроби це, так, тому що це і є наше життя, це є те, що в нас хочуть з вами забрати, так, от, власне, такі наші маленькі звички, нашу доброзичливість, так, нашу підтримку один одному, наша там радість від цих ягід з сметаною, так, ну це щось з дитинства, я ж там не жру зараз там чорну ікру ложками, так, наприклад, ну хоча якби в мене була дома ванна чорної ікри, то ясно, щоб я не дала її продати, ну я поділилася, звичайно, ще з кимось. Ну, коротше, я просто пояснила, і це треба пам'ятати також, коли вам дуже хочеться себе там в чомусь обмежити, пам'ятайте, що, ну, чи має це сенс, так, це от про ціннісні радості в цей час, що, типу, ти думаєш собі: «Боже, я би так хотіла ото зелене плаття, але я собі його не можу дозволити, наприклад, бо що ж я така, а тут іде війна». Ні, якщо ти собі зараз купиш то зелене плаття, воно тебе врятує від депресії, то ти зможеш краще працювати, а значить зможеш волонтерити, чи зможеш донатити, чи зможеш просто працювати і платити податки. Так, ти пішла, випила каву, яку дуже хотіла, знову ж таки, ти підтримала український бізнес, який сплатить податки і буде працювати економіка. Так? Це дуже важливо. Тому кожен раз, коли ви щось робите для себе, треба зрозуміти, чому. Так? Бо радість має бути ціннісна. Хтось може віддати всі гроші там, на армію,
армію, думати, я лошара, типу, зараз що ж мені тепер робити? А інша людина буде думати, і все, я ангел Божий, я свічуся, як же ж гарно, коротше, і їй також повернеться це все. Я сьогодні пішла на манікюр, і манікюрниця сказала, я кажу, просто там зараз скажу, займаюся, от все, там теплий одяг військовим на Бахмутському напрямку, де зараз ідуть активні дії, треба карімати, треба шкарпетки, треба все. І вона просто мене слухає, каже, ти знаєш, ти можеш просто те, що оплату за манікюр перевести от якраз цим котиком. І от я кажу, і який ще треба кращий доказ того, що тобі потрібно зробити манікюр, бо і ти з манікюром, і котики лишилися при цьому, і людина собі теж підняла настрій. І я ще, звичайно, ж рекламу зробила в сторіс. Коротше, всі щасливі. Так що все, все, бачите, ви ніколи не знаєте, там, умовно, чи ваша манікюрниця не з Маріуполя переїхала, так? І зрештою так, і манікюрниця, і перукарка – це також людина, в якої є діти, які треба щось їсти, так? Ну, і немає сенсу себе обмежувати в звичках, якщо в тебе є можливість їх підтримувати далі, плюс робити ще щось хороше для загальної справи. Так, добре, дякую за відповідь. Я тепер зрозумів, чому ти так часто почала приїздити. На манікюр. Ні, в мене інший жарт. Ти боїшся пропустити щекавицю, я вже поняв. А ти так раз серпня регулярно заїжджаєш, оглядаєш. Але тепер серйозне запитання. Оцей контекст, що cancel Russian culture, да? Тобто, і він не всім заходить, так? От, ну, питання, наскільки він заходить у Франції, в Європі, можливо, ти маєш можливість порівняти. Але інше питання, якщо не виключити оцю російську культуру, як нам пояснити оцей зв'язок між українською культурою і оцією нашою стійкістю? От що такого є в українській культурі, що дозволило нам, ну, вже протриматися? Я не кажу про ці 200 з чимось днів, так? Я кажу про 8 років, а насправді, можливо, безперервної війни останні 30 років з росіянами. Так, та наша, та взагалі, подивіться, Голодомор пережили, репресії пережили. Це неймовірна взагалі сила, яка є в українському народі. Якщо подивитися пісні, які пережили, ви уявляєте, просто як це від одної людини до іншої, ну, тут такий є оцей певний, ну, цей зв'язок, який не переривається, так? У нас не найвеселіші пісні, якщо на то пішло, так? Тобто у нас доволі тужливі пісні. Ну, творчість – це взагалі така штука, яка виникає часто в той момент, коли нам погано. Згадайте себе в юності, коли ви писали вірші, коли вас не любив хлопчик, так, за сусідньою партою, то хотілося написати про це сумного вірша. Але ці речі допомагають, власне, пережити найважливіші, найтяжчі часи, так? От культура дуже є важливою, і народна культура, і література, тобто і мистецтво, і все, власне, кінематограф. Просто треба знову ж таки згадати, передати привіт комуністам і росіянам, які знищували планомірно українську інтелігенцію. Скільки загинуло найкращих людей в таборах, скільки людей розстріляли, скільки людей зникло безвісті, і вони все одно не змогли це добити. Так? Вони не змогли добити українську ідентичність, вони не змогли добити український супротив, в тому числі культурний супротив. Оце неймовірно, оце суперпауер. Так? Що нас просто таке враження, як дерево. Ти його під корінь рубаєш, а в скорня все одно буде проростати, навіть якщо на нього там лити весь час якийсь мазут у цієї російської, пострадянської, радянської культури. Я дуже сподіваюся, що люди просто будуть робити свій вибір, там не слухати Моргенштернів всяких, а слухати той репачок, що вчора там ми ставили в машині, український, класний. Тобто є достатньо українського продукту, такого сучасного, щоб замістити те, що люди звикли слухати в Росії. Але... Скажи, що це за продукт? Ну, ти можеш, твої книжки зрозуміло, Андрій Любка в Ужгороді зрозуміло. Що ти ще рекомендуєш французам, європейцям з українського почитати? Я вам складу якийсь список зараз. Ну, що там, якийсь Сухолуцького новий фільм вийшов там. Оцей Памфір, так? Потім, що там багато є, ну, радьте їм, зрештою, давайте, радьте їм взагалі краще щось таке класичне, Довженка подивитися, чи сказати там, що це Оксана Забужко радила, каже, кажіть їм, та ви і так уже всі живете давно на українському, наприклад, Summertime, так, пісня Summertime and living is easy, це ж з української колискової, так, взято взагалі, і сходить сон коло вікон, так, а дрімота коло плота, тобто це звідси взято. Потім там... Це ми про Лану Дель Рей, чи про що це ми? Ні, ми зараз це про Гершвіна взагалі, так. Ні, то Summertime Sadness. Щось тобі треба це. Щось, або я погано заспівала, або ти не так почув. Коротше. Я не вгадав цю мелодію з трьох нот. Не згадав, так. Ага, радянський наратив, пострадянський. Бач? Оце, до речі, теж нам треба викорінювати. Це совковий. Так, постсовковий, це вже було потім. І, на жаль, я навіть пам'ятаю, як звати ведучого. Так. Коротше, але, о, коротше, бач? Оце теж, бачиш, таке, не можна. Ці слова паразити. Якісь оці, типу, мемасики, яка я гадаю,
радость, ваша заливна риба. Там. От, от такі якісь ці всі речі, воно ж все там, наприклад, йде з радянського кіно. Просто треба відслідковувати. Це важко, бо воно там посіяно в голові дуже там серйозно. Ми інколи там ржемо з нашими друзями, з моїми друзями, які старші, там 40+, я кажу, диви, якими ти і я старе перед лобом. Ми з цього сміємося. Ти зараз це скажеш якійсь 20-річній людині, вона взагалі не зрозуміє, що це за контекст. І це також там якось ну, визначає, скільки тобі років, хоча інколи питаєш якихось 30-річних, і вони там знають, що таке з легким паром. Господи Боже, звідки ти це знаєш? Ти ж тебе тоді не жило ще. Коротше, і цей, але це от воно десь є, і воно просто як повторюється часто. І це дуже класно себе, типу, наприклад, ну, якось себе контролювати і це забирати з себе. Я от ніяк не напишу цей пост, чим можна замінити, власне, навіть лайку, навіть якісь такі слова там «адіще» можна замінити «пекельна срака», наприклад. Бачиш, звучить дуже по-нашому, і воно ж таке буде сильніше навіть. І, ну чого, срака – хороше літературне слово, в словнику Грінченка теж є, так що я нічого поганого не сказала. Це, до речі, ті слова, які переживають багато поколінь міграції, і їжа також. Так. Мій колишній чоловік, американець, взагалі сказав, що ну, українською, він, в нього прабаба була з України, і українською він, власне, знав тільки лайливі слова. Так? Дома англійською матюкатись не можна було, зате можна було безнаказано говорити всі варіанти сраки. І тобто пережило це, і пережила українська кухня. Мова втратилася по дорозі, але лайка і їжа зберігається. От, і, власне, так, а, я ж почала про Щедрик так само, так, оцей, що там Щедрик, Щедрик, Щедрівочка, і це ж оцей, ну, власне, Carol of the Bells, яка всесвітньо відома, вона також українська. Тобто показуйте їм щось таке, що вони вже можуть знати, там, Малевича показуйте, кажіть, що в Сержа Гінзбура була мама з Одеси, а там Соня Делоне, яка українка, Серж Лефар, який керівник Баризької опери, це ж українець, так, тобто Сергій. І, ну, якісь такі речі просто, які вони вже знають. Це краще, ніж казати там на тобі плейліст, це теж працює, але це має що бути якась воля цієї людини. Найпростіше їм пояснювати через ті смисли, які вони вже і так мають в собі. Так, дякую. Що, перейдемо до запитань? Ви придумали вже, що вам там бажати? Так, тут є цілий список. Перемоги? Я, чесно кажучи, міг свої не задавати, бо тут 32 запитання. Ми не встигнемо. Так, не встигнемо, точно. Але розкажи нам ще про свою останню книгу, про трилер. Ой, дякую дуже. Дайте хтось книжку позичте, я покажу її зі сцени. Вона, до речі, десь є там при вході, в кого ще немає, може ще можете її застати. Так. Боже, тут одної букви не вистачило, я Ірена. Та, бачили? Якщо що, та. Нічого, ні, то я мені не урізали нічого, походу, там хіба би я не знала. Так, я щось аж встала, я вам зараз віддам книжку. Я вже вам підписала її? О, ну ви вже тут думайте, бо побажання збувається. Так, книжка називається «Тільки нікому про це не кажи». Ну, вона так і називається, бо коли мене питають, там, як книжка називається, тільки нікому про це не кажу. Та за кого ти мене маєш? Я нікому не розкажу. Це в мами така реакція була, здається. Треба воно мені комусь сказати. Я кажу, мама, книжка так називається, спокійно. От, і насправді це трилер, це детектив, так, психологічний. Можу встати тоді, та або сиди, ти тоді сідай. Сиди, нормально, я просто щось уже, що я даремно на каблуках прийшла до вас, що похожу на рекресів. Ну, і книжка, вона говорить про складні речі простими словами, так. Це взагалі, я цим, мабуть, і відрізняюся, ну, від багатьох письменників, які, якщо беруть дуже серйозну тему, то вони так само беруть дуже серйозно. Але це, власне, тільки нікому про це не кажи, з'явилася фраза ця, я її десь вичитала в якомусь пабліку, це, власне, та фраза, яку дуже часто чують жертви насильства. Так? Тобто, нікому про це не кажи, бо скажуть, що ти сама винувата, маленьке містечко. Тобто, відбувається така стигматизація жертви. Так? І в якийсь певний момент до мене просто почало підтягувати жінок, які в дитячому віці пережили насильство. Причому пережили насильство часто від близьких людей. І вони з цим все життя живуть. І там от остання жінка, яка зараз їй там десь біля 40 років, і вона мені також розповіла, що коли вона була в школі в 10 класі, на неї напав в лісі чоловік по дорозі додому і зґвалтував. І те, що сказала їй мама, тільки нікому про це не кажи. Тобто цього чоловіка знайшли, йому набили пику, але його не подали на нього в поліцію, ну, в міліцію тоді нічого з цим не сталося. Так? Тобто він собі далі пішов кудись на волю. Так? Що відбувається? Покаране зло далі починає, далі продовжує те, що воно вже зробило. Ну,
подумаєш, там набило йому пику. І все. І тобто мама цій дівчині сказала: ніколи про це не говори, там ніколи ні з ким. І дівчина вже там ясно пройшла якусь терапію, і зараз вона там вже мені це напряму сказала. Я їй дуже вдячна за цю історію. Історія ця не війшла в книжку, але вона ще раз допомогла мені провести оцю аналогію, так? Тому що коли я кажу знову ж таки на тих самих політичних так зустрічах, що Росія повинна платити за те, що вона робить, так, тобто за кожне вбивство дитини, за кожну тортуру, за кожне зґвалтування, за кожну крадіжку, за кожне мародерство. Тому що якщо злочинець не покараний, він відчуває, що значить це все окей, значить я всіх достатньо налякав, значить я можу продовжувати це робити. І я така думала. В цій книжці тут взагалі ясно, що я ж дуже люблю хеппі-енди, тому тут цих гвалтівників хтось починає вбивати. І ми взнаємо в кінці книжки, хто ж це був, так? Відповідно, тобто я люблю, щоб то зло, яке не карається в реальному житті, щоб його карали. Тобто тут є такий собі український Декстер, так? І він тут розправляється з такими навіть публічними педофілами, як, наприклад, такий продюсер співачки української, який з нею жив, відколи їй було 14 років. І наша преса казала, що? Казала, любві всі возрасти по попкорни, типу, як же ж це красиво. Так, і не задумуючись. А я ні, я думаю, що це якась фігня міжнародна, але просто ми її знаємо, типу, російською. Неважливо. Так це і радянський наратив, і це радянський підхід взагалі до всього, закривати очі на очевидне зло, так? Ну, і він тут гине перший цей чувак, так, від рук цього месника. Ясно, що всі імена і співпадіння просто співпадіння, щоб на мене не могли подати ніхто до суду. До чого я це веду? Я думала, що типу, я написала її ще до війни. І коли сталася Буча, я думаю, яка ще зараз книжка про насильство? Тобто, або треба це все переписувати під значно сильніші тригери, так як Буча, або треба взагалі її не видавати, кому це треба. Потім я думаю, я не буду переписувати це під воєнний час. Я просто дописала в кінці одне єдине речення. Тобто, ви побачите, ви зрозумієте, яке воно, власне, про цього месника українського Декстера. Бо куди може піти людина, яка звикла карати непокаране зло в 2022 році? Куди може піти професійний вбивця? На війну, правильно, так. Власне, ні, все нормально. Тобто, це вже після того, як ви знаєте, хто що де. Коротше, тобто, це зараз був не спойлер навіть, але це така була важлива ремарочка, так, в кінці. І тут я говорила із Ларисою Денисенко, яка письменниця взагалі дитяча, але вона займається якраз документуванням воєнних злочинів, так, власне, злочинів статевого характеру, вчинених щодо дітей і жінок. І вона послухала про цю книжку і сказала мені: ти не уявляєш, наскільки вона зараз буде на часі, тому що дуже багато жінок потерпілих відмовляються говорити із психологами, так, із правниками. Просто вони воліють забути про це. Вони не хочуть, щоб в них там, наприклад, в селі чи в містечку про це хтось знав. Вони знають, що всі знають, але вони вирішують про це не говорити, щоб їх знов не травмували. І це дуже небезпечно, тому що нам потрібні докази в Гаазі, так? Нам потрібно засудити кожного із тих, хто скоював воєнні злочини. Тому для цього працює і міжнародна ком'юніті, там ті ж французькі жандарми, і працюють чудові оці українські ініціативи, зокрема та, яка отримала Нобелівську премію миру, це Центр громадянських свобод. Я зараз вже заговорююся, так? І, власне, це дуже важка робота, але людей також треба підтримувати. І оця книжка якраз вона також про підтримку, про те, що ніколи не винна жертва, завжди винен агресор, завжди. Навіть якщо в людини на грудях пише намальована мішень, це не значить, що в неї треба стріляти, так? І тому це, що на тобі було надіто, що ти туди пішла ввечері? Була одна виставка, я також про неї пишу, в Бельгії, здається, де от якраз вона називала, що на тобі було вдягнене, так? І там були там якийсь халат бабусі 80-річної, так, яка стала жертвою зґвалтування, там якісь розтягнуті штани і бейсбольна кофта дівчини, яка поверталася з тренування додому. Потім там, і найгірше, це там, звичайно, якісь дитячі платячки, так? Оце, власне, про то, наскільки може бути винна жертва в тому, що сталося. І просто ми, як суспільство, так, то ті люди, які не пережили цього, так, і не пережили таких травм, ми повинні надавати максимальну підтримку і не відвертатися від людей, які прожили насильство. Виявляєте, скільки зараз таких громадян в Україні буде, стільки тих, хто бачив насильство, так, стільки тих, хто, ну, тобто це дуже, насправді, суспільство буде дуже травмоване, так, і оце те, що мене сьогодні, зараз прям журналістка питала,
що я сюди прийшла до вас, я кажу, я, напевно, прийшла, щоб давати, щоб ми якось зрозуміли, наскільки нам потрібно тепло, так, не тільки, що зима йде, і потрібно тепло і світло. Нам треба це тепло і світло один стосовно іншого. Бо наскільки часто ми зараз визвіряємося там на тих, хто близько від нас знаходиться, там, на дитину, на пса, на родича, там, на маму, на свекруху, тому що ми дуже злі, так? Але ми злі не на маму, не на дитину і не на пса, ми злі зараз на Путіна, ми злі конкретно на Русню, яка прийшла і перебила нам наші нормальні життєві звички, так? І тому треба це уникати того, щоб ви були, ну, чи щоб хтось для вас був оцею такою безпечною мішенню. Думати дуже чітко, але я зараз вже зайшла в терапію, та? Думати дуже чітко, хто є насправді ворогом. Ну і ця книжка, але вона насправді дуже весела, тут дуже багато смішного, що буде. Це я вам зараз таку найтемнішу її частину показала, але повірте, я, наприклад, не описую ніколи насильство. Я описую наслідки, і я тут відразу описала розплату за нього, так, яка відбувається. Тому тут вам буде приємно це читати. Якщо ви хочете зіскочити з серіальчиків ввечері і почитати інтересну книжечку, то це якраз та книжечка, яка лише вам хороший післясмак, і якщо там серед ваших знайомих є люди, яким воно актуально, які мали досвід там подібний, то це також їм дуже зайде, так? Тому що важливо, щоб ми пам'ятали, що ми знаходимося там не одні. Серіальчики не дивимося, економимо світло, тому будемо читати при свічках. Так. Так. Твою книжку. Так. Перейдемо. Так, перейдемо до запитань, можна в форматі бліцу. Я спробую, щоб не повторювалися з моїми, а потім можна буде запитання з зали поставити. Ось, якою ти бачиш Україну після війни і що ми можемо запропонувати світу, крім борошна, кави ужгородської? Там, ну і от яка це Україна після війни? Оновлена, отака, як зараз прям наші оці хіпстери і стартапери роблять, але з врахуванням традицій, тобто просто якось я бачу Україну не совковою і не постсовковою, скажімо так. Тобто ті речі, які розбомблені і знищені, їх треба перебудувати, робити це з хорошим смаком, перестати склити балкони і вішати кондиціонери на фасади. Це якийсь страшний біль, так? Ну, якось узгоджувати архітектурні картини міста. У нас вже дуже добре з їжею, насправді можна запрошувати. Я вже і так людей запрошую на поїсти і попити. От. Де береш наснагу працювати під час війни? Тут ще уточнення є продуктивно. Я не знаю, чи ти продуктивно працюєш, але просто де наснагу? Я так знецінив зразу, чи я продуктивно працюю. Я тобі не буду відповідати за це, на це питання. Отак. Добре. Так лишиться це секретом. За вашими спостереженнями, у Європі зросла кількість, зросла цікавість до сучасної української культури чи ні? Не сильно. Чесно, їх цікавить політика, от саме війна, гарячі якісь речі, ніхто там прямо не кидається. Люди питають, що почитати, так? Але це все одно буде якась така, буде той прошарок, який і так цікавився якимось складнішими речами. Я не знаю, чи цей, хто, цей гість, який, або гость, яка поставила це запитання, є в залі, але вперше і востаннє чула вона ваші коломийки про Яника на Майдані. Коли можна почути ще? Можна зараз послухати українські пісні «Любові і ненависті». Це такий новий проєкт, дуже смішний, з там словами, типу, ну, про ракету там летить блядіна, у погреб спускається кожна родина, падає блядіна, тихо падає. Це Люба Якимчук писала, це навіть не я, матюкалася. Кожна людина бажання загадує. Це одне бажання на багатьох, щоб Путін здох. Та? І от приблизно в нас таких такого контенту є чимало. Ну, зараз взагалі матюкатися, по-моєму, стало легітимно в Україні після російського корабля. Діти от навіть в школі матюкають, їх вчителі за це не карають. Та? Не знаю, як у вас тут в Ужгороді, але взагалі на загал воно якось так. Ну, послухайте, та послухайте веселі, колискові там є гарні. Таке провокаційне питання. Чи бачите своє майбутнє в Україні? Я бачу своє майбутнє між Україною і не Україною, як і було 7 останніх років. Я просто жила на дві країни. Спочатку я працювала в українському посольстві, це, власне, представляло інтереси України, а потім я вже не працювала в українському посольстві і далі представляю інтереси України. Тому я не можу сказати, що я з неї якось виїхала не зовсім. Добре. Чи плакав би Фройд сьогодні? Ні. А що, сміявся би? Так, ну тут такі питання, чого так часто пропадаєш? Я не знаю, хто це написав. Бо схоже на якісь приватні смски. Ось, але ну, я зачитав. Так, чи будуть гострі музичні треки нові?
Та будуть, напевно. Ну, зараз в мене, до речі, із такого, що від нашого гурту, то погугліть Карпа через Q, Карпа Терен. Він не гострий, він дуже такий, ну, не знаю, чутливо, такий кайфово, глибоко, ліричний, так? Але він якраз про розлуку двох людей там під час війни. Але послухайте, послухайте. Він не гострий, але мені здається, він вам дуже мав би зайти. Добре. Хтось чув уже цю пісню? О, бачите, є. Так, двоє людей чули. Ура! Яка я популярна. Зараз буде друга спроба. Тут запитання звучить так. Як знаходити внутрішній ресурс працювати? Але я його поставлю так. Як знаходити внутрішній ресурс так продуктивно працювати? Все одно тобі не вірю. Та насправді треба себе хвалити за все. Ну, я не знаю, я себе замало хвалю, типу, але кожен раз, якщо ви якусь зробили фігню, навіть голову помили, скажіть собі, о, нормальна, класна дівка, типу, помила голову, так? Там, наприклад, задонатили на котиків на бахмутському напрямку, яким потрібні карімати і все таке, чи там кожному, чи просто, чи на бездомних тварин, чи на дітей, які постраждали через російську, там, через ну, власне, які через окупацію постраждали. Байдуже, виберіть собі один напрямок, якому ви допомагаєте, так? Ви можете складати, сортувати вже якусь допомогу, ви можете піти, я не знаю, там, посадити квіти, ще щось. Весь час собі ту подякуйте, кажіть, я класна. Блін, як я класно це зробила. І ваш мозок сприймає ці речі як те, що окей, значить, я буду їсти щось смачне. Тобто, що би ви не робили класного, хваліть себе за це. Так? По-іншому ніяк. Якщо ви будете казати, що б я не робив, це недостатньо, то ви таки ляжете пляцком, будете лежати і не будете нічого далі робити. Добре. І тут вже питають, чи є напрацювання стосовно наступної книги. Я зараз в процесі, так. Мені не вистачає ресурсу, як там казав, щоб продуктивно працювати, тому що я зайнята дуже багато якимись такими текучими справами так само, так. Але треба знаходити хоча б ці 15-20 годину там на день, щоб писати. Це я зараз кажу тим людям із вас, які є творчі, які там чи маєте якесь своє хобі, чи якусь таку маєте справу для душі. Пам'ятайте, що ви зобов'язані перед собою займатися цією приємною справою, хоча б якусь частину, якусь годину на день, так? Бо це якраз і є то, що дає ресурс вашій душі. Бо інакше ми себе просто заженемо і будемо, кажу, лежати пляцками і нити. Це нікому ми в такому стані собі не треба. Є якийсь спойлер, про що це буде книга? Не скажу. Ні, насправді є. Вона буде про те, що як переживають ну, різні люди розлуку під час війни. Так? Тобто там буде багато конфігурацій. В когось там, наприклад, чоловік буде на фронті, жінка буде в тилу. Буде там, наприклад, історія когось, хто є безпосередньо на фронті. Буде також жінка, яка в еміграції, а чоловік їй там ниє, приїжджай сюди, краще ми умрем під бомбами втрійом, чим там ти без мене. Ну, тобто це все з реального життя, в мене нема фантазії, знаєте, я автор без фантазії, тому я завжди беру реальні історії життя. Так само і в цій книжці, тільки нікому про це не кажи, там є дуже класні, веселі історії, знову ж таки, з життя, і я думаю, що багато хто з вас себе там може впізнати в певних персонажах. Основна героїня там взагалі фотографка українського походження, яка живе в еміграції, живе в Парижі і працює з всякими блогерами, так і працює ще в роддомі фотографом немовлят, коротше, так? От, так що, і хто з вас є юзером Інстаграму, в мене там в Інстаграмі є така гра, ви можете подивитися, хто ви з персонажів цієї книги, також вибрати і подивитися, чи ви вбивця, чи ви професор, чи ви ця сама фотографка, чи хто ви. Так, йдемо далі. Чому Ужгород? Ну, я так розумію. Це до Бога питання. Чому? Боже, why? Та, я дуже давно не була в Ужгороді. Була колись, це був не дуже приємний досвід, то я вирішила якось його перебити по-новому. Ну і плюс, слухайте, я знаю, от в мене тут навіть є дві мої безцінні студентки, які приїздили до мене в Париж на майстер-класи. Рада побачити їх, так? І рада також тут є психологиня, моя добра подруга, яка також переїхала з Києва до Ужгороду. Ну і ви тут є, в кінці кінців, запросили же ж, і Любка тут взагалі світоч прекрасний. Добре. Ну, я так розумію, утилітарне питання, але як підняти самооцінку автору? Ну, тобто не тобі, а прийняти, прийти до мене на курс майсторі, і ми там займаємося 14 годин, 14 лекцій самооцінкою, так? Ну, самооцінка, ну, власне, дуже це будь-кому треба піднімати самооцінку якимось. Господи, я зараз просто годинну лекцію запущу. Знаєш, не треба. Це вона починається в 8. Так, але це онлайн в мене лекція, яка дійсно почнеться в 8. Так що ще ж треба ваші питання встигнути.
Тут, як на мене, таке серйозне дуже запитання. Я не знаю, як на нього відповісти коротко, але це питання української ідентичності за кордоном. Мені здається, воно взагалі наступні роки буде стояти дуже-дуже якби гостро для багатьох персонально. Тобто, як її не просто зберігти, як її прийняти, як її інтегрувати, як її зробити більш європейською, чим пострадянською. Так, це, до речі, також. Це зараз класно, що це нас відділило від пострадянської і радянської картинки, бо радянське тепер це в них російське, а ми це нормальне європейське, яке не хоче до Росії, і за це Росія нам це не може, як будь-який токсичний мужик, не може відпустити свою дружину, та, типу, то от воно отак от нас типу і бомбить. Та українці треба далі тримати цю річ, що ми сміливі, що ми рішучі, що ми дуже зібрані і солідарні, так оце важливо. Я весь час розказую про те, що ви думаєте, що ми вас просимо там, коли що нам так хочеться просити. Та ні, ми самі типу все там забезпечили, один одному допомогли. Вже вас просимо допомоги тільки коли не справляємося самі, так? Тобто ми як самодостатня така нація, країна цікава, треба максимально запрошувати так до себе в гості, там після цього всього буде. Просто показати, що ми можемо також щось дати, так? Це так, коли як Зеленський казав, а ми вам дамо електрику, вам не дає Росія газ, ми вам там, точніше, ви не купуєте в Росії газ, ми вам дамо електрику. Ну, зараз, звісно, невдобно з цим виходить. Але що ж, коли все відновимо, то можемо дати багато, що, наприклад, ужгородську каву, наприклад, ти говорив. Ну, таке прям запитання, що найголовніше в житті? Це знову до Бога. Та, щось таке. Але... Тата, я розкажу про цей анекдот. Вмирає чувак і приходить, коротше, в цей. Приходить, він в рай попадає, там зустрічає його апостол на вході. Він каже, в мене одне єдине питання, каже, перш ніж там все в каталозі. Каже, який був сенс мого життя взагалі? Каже, що правда, тобі оце, тата, будь ласка, той довго риється в цій книжці, риється, риється. Каже, диви, пам'ятаєш, там в 98-му році ти летів у відрядження в Варшаву. Каже, ну та, пам'ятаю, це ж було там моє перше закордонне відрядження. Добре, значить, пам'ятаєш, от ти сидів отак от в проході, тата, пам'ятаю, мене ж там ноги не влізали, то їх, а сидівши, коротше, там якийсь такий чоловік з бородою біля вікна. Так, пам'ятаю. Ну, такий просто, що... І тут проходила ця стюардеса. Каже, та, пам'ятаю, начебто було. І вона тоді роздавала вам чай, а той чоловік біля вікна сказав, а ви можете мені передати цукор? Каже, та, пам'ятаю. Каже, ну, так от. Непогано. Екзистенційно. Так, у яких культурних проєктах зараз працюєте, крім виступів на телебаченні, зрозуміло, французькому? В яких культурних проєктах люди, у вас якесь чудесне, ілюзорне уявлення про мою добу, в якій 56 годин, але ні, просто доїхати до телебачення – це годину в дорозі, 2 години ефіра і годину назад. Я ще мовчу про ті часи, які я готую це все. Тому єдиний культурний проєкт, в якому я взяла участь нещодавно, це були от якраз українські пісні «Любові та ненависті» з Любою Кімчук, Юрою Гуржи і Грицьком Семенчуком, які ми поїхали, зробили для літературного фестивалю в Челтнемі в Англії. Так, ура, я вперше просто вимовила це слово в Ужгороді, історичний момент, ніяк не могла його вимовити. От, так що, ну і музику там потрохи робимо, але просто це ж дуже, дуже багато всього. Переміщення, якщо раніше в Україну просто сів літак і вийшов з літака через 3 години, то це зараз займає там добу, щоб доїхати з Парижа до Києва. Як у вас виникла ідея терапії літературною творчістю? Дякую, дуже гарне запитання. Коли ми втрачаємо контроль над своїм життям, так, тобто вмішується якась така форс-мажор, вмішується війна, вмішуються негідники, які просто прийшли ці довбані з Росії і урвали нам терпець. Це я цитую Любу Якимчук з цього самого проєкту. Коли таке враження, що вже не ми пишемо цю книжку про наше життя, хтось пише, да, і замість нас, то писати, терапевтувати себе, от це той спосіб, як ти знову начебто забираєш контроль над своїм життям. І тому я просто зрозуміла, що в мене там їде дах в певний момент, але коли мені вдавалося хоча б писати кілька якихось рядків, дах ставав на місце. І я вирішила, що я буду це саме робити з іншими людьми. У мене було 400 з лишнім студенток з усього світу. Ми працювали над дуже різними емоціями, над страхом раціональним, над почуттям провини, так, коли ви там сидите в начебто в безпечному місці, над тривожністю, так, ну і, власне, вирішували, звідки брати радість. І
мені дуже сподобався результат. І ще й вийшло дуже класно, тому що полікували українців і задонатили на покупку зброї для сил спеціальних операцій. Ну чи ж це не чудесно, правда? Якби спасли душу своїм і відправили на суд Божий і інших. Так, ну в мене буде крайнє запитання з цього списочка, тому хто хоче поставити запитання, приготуйтесь, Коля, в нас десь буде мікрофон. Так? Отже, серйозне запитання, війна і література, тобто ну, зрозуміло, так, як це все має бути, ну, чи є шанс, що саме українці, можливо ти, напишуть оцей головний воєнний, поствоєнний, не знаю, роман, поему, от Європи. Ну, якщо комусь і писати, то українцям, звичайно ж, цей головний воєнний. Я особисто була дуже ображена, що Нобелівську премію дали не Жадану, так, наприклад, а дали Ані Арно щось, ну, типу, ні о чому, чесно кажучи, бо французька сучасна література така доволі порожня і напищена. Але література і війна, звичайно ж, там, якби література, вона завжди просто на пульсі того, що відбувається тут і зараз. Я вже казала, що мій роман, він буде про людські долі під час війни. Я хочу, мені цікавий аспект почуттів, так, для дослідження. І зараз взагалі така цікава річ, що треба вигадати нову мову, бо ні мова Ремарка, ні мова Хемінгуея, вона вже не підходить до того, щоб описати цю війну. Навіть військові кажуть, що це зовсім інша війна. Так? Тобто це такої війни ще не було ніколи. Так? З цим всім, ну, взагалі, скільки в нас такої війни не було, і взагалі в світі ніде не було. Тому це ще вимагає таких певних переосмислень. Ясно, що є вже перші книжки, які там поперекладали, там Забушко вийшла, в Куркова вийшла. Це добре, це такий спосіб сповіщати світ там, про нашу правду. Але я думаю, що так, головний якийсь важливий роман, він ще прийде. І в мене, до речі, на курсі зараз майсторії, де пишуть люди після цього терапевтичного письма, зараз ми ще хочемо це в літературну творчість, є дівчата, які прямо на фронті зараз. І от вони теж пишуть. Я дуже особисто хочу роман від жінки, так, яка, власне, є воячкою, бо це також дуже цікавий буде новий погляд на все, що з нами відбувається. Так, дуже дякую. Я пропоную поаплодувати, бо в нас така дякую. Частина. У мене таке питання, чого у вас там в романі професор? Яка мотивація? Чи це чисто по приколу? Та ні, він професор. Він же він це, а ви ж також професор? Так. Ну да. Так. Ні, ну тоді може, а тоді пограйте в цю гру. Раптом ви не професор насправді. Це професор, він психоаналітик, психотерапевт, так? Він дійсно професор, колишній поліцейський профайлер, так? До якого вона звертається, а власне до якого вона йде в терапію, зі спробами переосмислити, полікувати свою певну залежність. Не буду вам спойлерити яку, бо ж в книжку вам не інтересно буде потім читати. Так, тобто це людина от з таким профілем професор, і дійсно я коли писала, я спілкувалася з колишнім поліцейським профайлером, який професор, до речі, і він там мені розказував, як так непомітно вбити людину, щоб ніхто не догадався, як її вбили. Так? От я це все, коротше, вивіряла. Якщо хтось мої переписки подивиться, буде до мене дуже багато запитань. Коли я писала там аудіосеріал 8, який на Megago, я там також, це під час карантину, не було що робити. Я думала, там, я перевіряла, чи можна, не перевіряла, питала, чи можна розчинити труп у ванні, наприклад, як в Breaking Bad. І мені кум, який будівельник, сказав, що не можна. І я ще дивилася, чим розчинити труп із асортимента цього там епіцентра, коротше. І дивилася, і, ну, якісь хімікати, це все би не пішло. Він каже, це буде дуже сильно смердіти, типу, прийдуть сусіди, спалять цього чувака, коротше, який. І він каже, ну, найкращий спосіб, якщо ти хочеш дійсно позбавитися, і каже, і череп ти ніколи не цей. То він череп викинув пса. Ні, там же, коротше, не буде. Ладно, цю історію заспойлю. І він каже, найкращий спосіб закатати в тушонки. І він мене закатав багато тушонок, бо в епіцентрі він знайшов банки, які можна було купити. Але в кінці, але все-таки голову ти типу нічого не зробиш навіть, коротше. Ну і там ця голова, вона все спалила в кінці. Взагалі, яка була в холодильнику, вибачте. Все розказала. Я це про те, що у нас, скільки в нас всього страшного сидить всередині. Подивіться на мене. Я взагалі свята людина, квіти я люблю, та. А тут на карантині з мене почав лізти якийсь такий гопнік, який живе на Борщазі і закатує свою дівчину в тушонки. Я не знаю, я більше таке не писала, чесно кажучи. Але тоді я дзвонила до патологоанатомів і теж все вивіряла, питала про мотивації, і він так стримував себе, каже, я вийду на пенсію, я вам таке порозказую, зараз поки не можу, але потім я вам стільки подробиць скажу, у вас там ще буде 8 книжок, так що от я все жду. А ви кажете, професор, тут ж багато дуже джерел є. Так, дякую.
Підкажіть, будь ласка, ви сьогодні сказали, що за цей час ви на шпальтах, в ЗМІ виступаєте, так, надаєте інтерв'ю, розказуєте про Україну. І, власне, я сьогодні теж почула таку від вас, подякую вам за це розуміння трошки французів, бо з досвіду з французами мала лише гуманітарку, яку вони надсилали. І дякувати дуже треба було, дуже сильно, навіть там за протези використані, за маски, медикаменти розсипані, там, або за взуття зі стразами жіночі, така допомога. Це одний момент. Але все ж таки, від першого місяця війни, від початку, і на даному етапі ви так само говорите про Україну у Франції. Чи ви відчуваєте вже різницю сьогодні у французів розуміння війни? Бо з ваших слів також виходить, що вони небагато, мабуть, знали все ж таки. Чи вони вже більше знають? І чи, незважаючи на втому від війни нашої, так, у світі, чи вони інакше дивляться вже на нас? Ну і завдяки вам також, і людям, які промують сьогодні Україну у Франції, в інших країнах Європи і так далі. Україна є в ефірах кожен день, тобто ми нікуди не зникаємо. На війну вони дивляться, ясно, що вони зараз дуже сильно бояться там цієї ядерної зброї. Знову ж, Мемасік прийшов на згадку, пам'ятаєте, там такий здоровий, типу, бульдог сидить, типу, я там в Україні, там, ну, там, типу, я можу матюкатися, правда? Тут же всі дорослі, так? Ні. Чого? Ні, не можна? Чого? Ні, ну, можна там запікуєте? Кілька слів. Добре, кілька, добре. Коротше, українець, думки українця, що я вже зроблю, типу, мої родичі і друзі за кордоном, там такі сови. Типу, да, бачили оцей, коротше, Мемасік. Оце от реально воно. Тому що всі, хто в Україні, не такі, ну що, ну працюємо, типу, та, ну працюємо, ну робимо щось от кожен день. Там чуть що, зразу якась така паніка. І ти знову ж таки кажеш, а дивіться, українці не бояться. Типу, я кажу, так, а ми от під цим ходимо під цією загрозою на роботу, платимо податки, дітей там водимо в школу, якщо школа відкрита, так, якщо є бомбосховище. Ну і все. І тому якось таке є таке відношення трохи, як до суперлюдей, так. І ну, але ясно, що, знову ж, людей дуже багато, хтось буде казати, це все неоднозначно, придумали там все між собою політики і так далі. Але ну, Україну знають значно більше. Ну, це не зовсім та відомість, яку б нам хотілося мати, звичайно, нам би хотілося за нормальних умов якось все це покращити. Але, ну що ж, треба шукати хороше, навіть там, де його дуже важко роздивитися. Так. Що там з псом? Де він? Сам, сама. Ніхто не спитав, що з дітьми головне, да? Коротше, о Боже, в мене є діти, да, типу і серії. Та, собака зараз із чоловіком, ну що, як завжди, живе добре, в какашках купається, як завжди, знаєте, це такий пес завжди, ну це мисливський собака, і воно завжди купається в какахах, коли саме треба повертатись додому, а ти щойно помила машину, так? Але я ж дитина 90-х, то після того, як в мене був перед цим ердельтер'єр, це великий, дуже пес кучерявий, і тоді відключали воду планово, і цей пішов і викупався в людських какашках. І все, що в мене було вдома, це 3 літри води, яку мама відстоювала на квіти. І що ви думаєте, я його вимила? Нормально. Після цього мені не страшно нічого в цьому житті. Власне, 3 літрах води і ердельтер'єра. Та на Юнділь живий, здоровий, сміється там і спить завжди на красивому, як тільки Луї не бачить цього. А діти як? Діти нормально, так, діти добре, до речі, та ще одна, ну, коротше, одна вчиться добре, а інша, головне, що здорова, так. Прошу? Звичайно, українською з ними, так. Але вони, гади, відповідають на французький дуже часто, так. Але коли хочуть, щоб ніхто не розумів нас, ну, нібито, то вони тоді українською. Це взагалі, це дуже важливо говорити з дітьми українською. Там старше читає українською, менше дуже лінь читати українською. Але як тільки варто їх відправити, там буде до бабусі на літо і діда, я думаю, що це все стає на місця, бо в них немає іншого варіанту, як тільки говорити з усіма українською. От. І це дуже правильно, тому що це так дуже смішно, коли люди там якісь, ну, самі французьку ледве говорять, але так хочуть, щоб їхні офранцузились діти, і то таке було дуже там щось, якийсь хлопчик з мамою таке, в'я несі, а не то той дядько тебе зараз забере. Це були такі якісь речі, да. Ну, звичайно, мова – це так важливо, і чим більше вони знають, тим їм легше потім інші мови буде вчити.
там якусь іспанську, це аж отако бігом. Але, до речі, коли дітям там в них був на вибір російської мови як іноземної, вони навідріз відмовилися, хоча це був такий спосіб почитати, ну, бо їм же легко, звичайно ж, українським дітям вчити було б, вони вибрали іспанську, тобто я цікаво, бо я не нав'язувала нічого. Ну, ти що, мама, яка російська? Вона взагалі, щоб мене позлити, дитина, вона мені деколи до війни вже зараз навіть не каже, казала мені «нєт». Ви якусь інтерв'ю таке давали, і там вам некоторі жінки задали, говорять, ви мені могли написати роман «Її французький муж або мужчина», що-то таке. «Її французький муж», включно з тим, хто її французький муж. Та? Там, в мене взагалі там такий, а в курсі взагалі є цілий розбір, типу, там, між різними. У мене багатий життєвий досвід, розумієте, тому я можу розказати не тільки про французького мужа, так, але бачите, я передам йому. Поки що він дуже ображався, що в «Добрих новинах» я його назвала Філіп, бо Філіп – це дуже таке, типу, в них, ну, не знаю, як нас би назвати, там, якось, не знаю, Акакій, там, отаке для нас. Коротше, це якесь дуже застаріле ім'я, виявляється, на французьке вухо, коротше, він образився. Добре, що не прочитавши, бо і нема перекладеної, образився би більше, напевно. Питання у мене стосується того, як краще транслювати українську правду і українські ідеї за кордоном, і навіть не як, а через кого. Це мають бути політичні представники, це мають бути якісь українці, це мають бути відомі амбасадори, тому що коли у Бучі побував Макрон, він не дослівно, але сказав фразу типу «я побачив, це правда». Ну, якось так. Ну, він міг і так сказати, я в це вірю. Точно не знаю, бо французьку не розумію. Люди не вірили спочатку, деякі не вірять і зараз. Нам треба і далі доносити цю правду. Кому найбільше довіряють і вірять? Коротше, так от всі оці люди, яких ви назвали, це всі ці категорії людей повинні доносити правду. Так нас будуть завжди слухати, коли ми говоримо з позиції досвіду. Будь-який спікер, так, якого питають, я зараз знову розплачуся через це, через ліхтарі. Ну, власне, я думаю, що ми повинні просто всі якось злагоджено діяти. Так, от якби, наприклад, там на час війни. Я для себе взяла там таке правило, я там не критикую жодних якихось дій влади, так, наприклад, хоча в нас демократія, в нормальний час ми там цим займаємося, і це нормально, так, ставити під питання певні там рішення. Питають всіх, ну, насправді, кожна людина має говорити з позиції свого досвіду, з позиції своїх знань, і будуть вірити всім, тому що ви зараз українець. От на цій от конференції, про яку я вам сказала на початку, де я про мемасіки розказувала, сидів такий чувак, він такий дуже песимістичний, він казав, що не завжди працює гумор, тра-та-та. І потім, коротше, він такий був, ну ніби я його так жаліла, він доктор з Оксфорда був, щось йому підказувало. І потім чую, що він там жаліється вже своїй якійсь там чи дружині, чи мамі. Я випадково підслухала, ну так постояла 5 хвилин, випадково підслухала в нього під дверима вже. І він казав, ця українка не давала мені слова сказати. Типу, але що їй скажу, в неї ж там війна, і не скажу, що вона не права. Я така, думаю, добре. Та, ну відповідно завжди подавати, головне, там, з енергією, з нормальною подачею, з таким, що завдяки там нашій цій всій солідарності з вами ми виживемо, бачите, в нас з вами спільний ворог. От на це треба бити і розказувати приватні історії. Оце абсолютно ви праві про те, як Макрон побачив це на свої очі, в нього в секунду помінялась риторика. Абсолютно. Оці всі його загравання про братні народи, про не ображати Путіна, вони припинились. От як не знаю, рукою зняло, може там якась наша конотопська відьма пішла, там типу покропила його по дорозі, що його попустило, коротше, після того, і він почав щось говорити більш притомне. І будь-який, до речі, журналіст, який побував в Україні, він повертається, він стає таким дуже-дуже ярим прихильником України. Я навіть бачу телеведучі, які були вже дуже довго, там з літа сидить там цей Тома Дестракі, здається, він сидить десь на Херсонщині, і він прям там прям просто як звичайний кореспондент. І це дуже допомагає нам, так? Тобто нам дуже допомагають їхні голоси, які звучать звідси. Тому так само ви можете працювати як фіксери, як ви можете там, ну, спілкуватися з міжнародною пресою, якось максимально їй допомагати, це також дуже якась дієва штука. І ще із смішного про таксистів почала, мене якось віз марокканський таксист, український націоналіст. Це
було дуже смішно в Парижі. І він мені каже: так, так, так. І каже: і взагалі в мене недавно приїхав нарешті мій син, який вчився в Одесі, в медакадемії зі своєю українською дівчиною. І він мені таку прям взагалі все розказує. Думаю, нормальна дівчина, напхала там так взагалі того хлопця свого. Коротше, що от марокканський таксист, такий прям дуже яро за Україну зараз. Завжди дуже добре працює особистий контакт. Я про це кажу. Так, якщо особисто вам довіряють, то це відразу потім теж піде оця вся правда по селу. Так? Інколи брехня по селу, але наш з вами інтерес, щоб по селу якраз йшла правда, тому що самі прості, звичайні люди потім будуть тиснути на свій уряд, так? І будуть, власне, змушувати політиків приймати рішення на користь України, так? На користь того, кому вони співчувають. У якості завершального, не знаю, такого слова, скажи, як нам пережити цю зиму? Обійматися максимально, так, і в прямому, і в переносному сенсі, робити добрі справи і какао гаряче, так, пекти пироги, максимально створювати затишок, тобто згадувати прості радості, так, просто запах шарлотки яблучної, запах якогось пирога, який створить там для вас, для ваших близьких, оце відчуття дому, так, плести шкарпетки на фронт, тобто волонтерити, думати про щось таке, обрати когось одного там чи якусь групу людей, за яку ви будете переживати і не переживати за все разом, так. Економити світло, влаштовувати романтичні вечері при свічках, читати цікаві книжки, наповнювати своє життя максимальними такими маленькими радостями, тому що переживе і виживе той, хто живе з дня на день, так, власне. Ну і що ж, допомагати один одному, і якось день зо дня, зима не вічна, вона закінчиться, і перемога точно прийде. Дякуємо.